Максимально. Ні, тільки нам треба буде ще розвиватися, що таке діло. Закриватися. Оце вже всі півторачки. Пішли. Орігамі. Складається тільки з отаких прищепочки.
Якось вона там помаленьку. Бачиш, хто посчитав. Хто посчитав спеціально. Скільки ти була? Також мені. Дріб. Коріандр. Категорично проти безпотять. А якої зелені? Зелень. Завжди клали. Шість ножиць. Просто на кухні, Зараз буде класно, у нас нема такого, ми з друшлаком мучимося. Але ж бачиш, там
неси. І там.